що ми тільки хочемо зробити, у Європі вже дає результати. Йдеться про децентралізацію влади, яку наші політики, чиновники так активно пропагують останнім часом. Це дасть більше повноважень і грошей регіонам країни та, виходячи з сьогоднішніх реалій, має зберегти цілісність України. Процес нелегкий і тривалий. Приміром, у Чехії він почався у 1990 році, і лише зараз жителі відчувають переваги. Тоді було прийнято закон про муніципальні органи влади. Вони отримали повноваження не лише політичних, а й економічних суб'єктів. Результати змін вражають. Репортаж з Чехії. Чеське Жабчице неподалік Брно вражає охайністю, впорядкованістю та зручністю. 1600 селян мають практично все, що й жителі мегаполісів. У Жабчице нам подобається. Все облаштоване, чудові доріжки, чисті. Все є для дітей. Ми вже тут живемо 5 років. Така розбудова звичайного села стала можливою завдяки місцевому самоврядуванню. Староста Володимир Шмерда опікується благоустроєм уже 16 років. Каже, за цей час змогли багато зробити, адже на території громади є кар'єр, сміттєпереробний комплекс і ще кілька підприємств, які відраховують гроші насамперед у місцевий бюджет. Гроші, які ми отримуємо у розпорядження, самі інвестуємо у те, що вважаємо потрібним і необхідним у певний час. Нині Жабчице має свій готель із спа-центром, аквапарк, 2 стадіони, один із яких із штучним покриттям, новеньку пожежну частину і сучасну рятувальну машину, як придбану за гроші громади. Цікаво, що постійних пожежників у селі немає. Є 50 добровольців, які у разі необхідності виїжджають на порятунок. Подбали тут не лише про безпеку та чистоту, а й про духовне життя. Льодова зала – це сільський кіноконцертний комплекс, куди приїздять найкращі театри. Квиток на виставу коштує 200-250 крон, але для односельців продаємо по 100-120 крон. Різницю перекриваємо з нашого бюджету. Робимо це для того, аби всі змогли подивитися найкращі вистави, які є в Чеській Республіці. Усі вулиці заасфальтовані, скрізь смітники, доглянуті газони та квітучі кущі й дерева. Невдовзі з'явиться нова вулиця. Село розширюється, адже молодь оселяється тут із задоволенням. Про пенсіонерів також подбали. 24 стареньких живуть у 22 кімнатах будинку для літніх людей. Нам тут спокійно, маємо все, що треба. У мене проблеми з ногами, а тут мені зручно. Близько вулиця, лікар, усе поряд. Тут прекрасний вихід на балкон. Це так приємно, мені дуже подобається. 100 малюків входять до нового дитячого садочка, збудованого 2008 року. Тут усього 4 групи. Та батьки і діти задоволені, бо мають прекрасні умови. Зарплату вихователям платить Чеська Республіка, а все, що ви бачите, ми будуємо за рахунок місцевого бюджету. У відреставрованій молодшій школі всього 5 класів. Та при ній просторі, спортивний та тренажерний зали, в яких можуть займатися усі охочі. Старших учнів возять на навчання у сусіднє містечко шкільний автобус. Молодь здебільшого працює у сусідніх містах, але залюбки повертається до рідного села, де є всі блага індустріальної цивілізації. До побачення! З Чехії Оксана Буньківська, Володимир Коваленко, «Факти ICTV».